Перше в історії квасилівчани голосують за майбутнє Рівненської громади. Загалом тут розташовані три дільниці. Ми приїхали на найбільшу. Одна з найбільших виборчих дільниць у Квасилові розміщена на базі професійного ліцею. Вона нараховує більше 2000 виборців. Станом на 13-ту годину волевиявитись, сюди прийшли 210 виборців. Я знав за кого і проголосував. Настрій хороший. Голосуємо за свого кандидата, який дає нам надіжди. Голосую всю життя, але вже після 80 років, що вже я можу сказати? Жду на краще дітям, внукам. З хорошим настроєм, з підмінесеним, так, зарані знала, за кого буду голосувати. Надіюсь, що кандидат виправдає мої очікування. Надіюся, бо прийшла з такою надією, що зміни будуть. Голова виборчої комісії говорить, якщо порівнювати із першим туром, який відбувся 25 жовтня, то явка виборців знизилась. Перший виборець прийшов ще о 8 годині ранку. Активніше йдуть голосувати жінки. Ну, все йде добре. Була одна ситуація у нас, що людина хотіла сфотографувала свій бюлетень. Була така ситуація, спостерігач це зафіксував. І поліція викликала наряд поліції, і вони також склали на це протокол. Більше порушень в обідню пору не фіксували. Додають, що більший потік людей можливий ближче до вечора. Олеся Джум, Михайло Кушнарчук, телеканал ITV.